Привіт, друзі! Крінж, новини цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. На болотах переворот. Смоленський депутат виступив за незалежність області. і каже: Росію треба зруйнувати. Про це повідомляє білоруське дисидентське видання Білсад. Чинний депутат Смоленської облдуми Живиця почав боротися за незалежність регіону від Москви та заявив, що Росія має бути зруйнована. У Варшаві 13 серпня відбувся захід, де було оголошено про створення політорганізації прихильників незалежності Смоленської області. Одним зі спікерів був. Вживиться терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. За його словами, до руху варто приєднатися депутатам та чиновникам регіону усіх рівнів, а сама Росія має бути зруйнована. На заході було заявлено, що Смоленськ спочатку має стати незалежним, а згодом приєднатися до Білорусі через референдум. Також учасники повідомили, що співпрацюватимуть з полком Калиновського, який воює на боці України та складається з етнічних білорусів для звільнення Смоленської області від Москви. Додамо правозахисник Лен засновник української гельсінської групи, проректор Уку Мирослав Маринович, у етері прямого поділився своїм міркуванням про розпад Росімперії, імперії. Реакцію заходу на неї та те, чому Україна має вийти з бульбашки пострадянського простору. Повний запис розмови дивіться за посиланням. Ми не можемо говорити про розпад Росімперії в термінах дат того, як це відбувається, але те, що ЗСУ сприяють цьому процесові і підштовхують його, безсумнівно. Він сказав, що не знає, яким чином Росімперія розпадеться, але те, що це станеться в нього. Не викликає сумнівів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.